за якісно. Не дайте їм Конституції, щоб вони прочитали Конституції. Що ви порушуєте громади, які були добровільно об'єднані? Читайте Конституцію. Добровільно об'єднати. Розумієте? Ми вже 3 роки боремося і ви нас не чуєте. Або ми спілкуємося і в наступному. Ви вже знаєте, ви вже рішення зробили. Або розумієте? А тепер почуйте людей. Просто почуйте людей. Почуйте. Тоді, будь ласка, дивіться, шановні представники громади. Якщо у нас є бажання намір зірвати засідання цієї комісії, рухаємося в цьому напрямку. Нам є намір, щоб ви нас почули. Якщо в нас є конструктивне бажання попрацювати, певні прийняти рішення для того, щоб рухатися далі, для того, щоб були сформовані громади, які зможуть ефективно працювати, тоді ми рухаємося в робочому режимі.